Вітаю у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Вілишева. 300 обранців. Які шанси, що Верховна Рада зменшиться на 150 депутатів? Епідемія збитковості. Як китайський коронавірус вразив бізнес у різних країнах світу? Розлучення із наслідками. Чому Євросоюзу доводиться економити після Брекзиту і чиї саме паски затягнуть міцніше? Зміни до Конституції, кадрові перестановки в уряді та зменшення кількості депутатів. Так нардепи розпочали нову сесію. Кого із міністрів звільнили і чи чекає на нардепів скорочення, знає Ксенія Барвіненко. Національний хор, спільне виконання гімну та Конституція біля парламентської трибуни. У Верховній Раді розпочали нову сесію. Та перш ніж розглядати законопроєкти, що включені до порядку денного, депутати обговорюють плани на сесію. Ми з вами ще повинні зробити багато речей, які обіцяли в тому числі нашим виборцям. І про це говорили всі фракції, а на той час партії, які йшли до парламенту. Це і боротьба з кнопкодавством. Ми зробили перший крок, ми прибрали частково це явище, тому що ввели кримінальну відповідальність за це. Однак ми обіцяли, що люди будуть втрачати мандат. А от в опозиції лише критикують ініціативи монобільшості. Продадуть ли нашу землю? Ви знаєте, боюсь, що будуть продавати на цій неділі. Они уже не могут терпеть, бьют копытом и ждут, когда это продают. Точно так же, как вчера премьер-министр сказал нам на встрече, мы продадим порты, железнодорожные станции, дороги и все остальное. Он сказал, что у него есть задание от президента и от партии «Зеленых» продать все, что можно продать. Я думаю, что перед тем, как сбежать, обычно так и делают. Вот поэтому что я хочу, что я очікую? Да я ничего хорошего уже не очікую от этой Рады. Звертаем вашу увагу на реальну загрозу для національної безпеки, яку приховує законопроект «Слуг про громадянство». Ініційовані зміни, почитайте цей закон, відкривають широкі можливості для одержання паспорту України громадянами країни-агресора. Також цей законопроект ставить під реальну загрозу безвізовий режим з Європейським Союзом. А на порядку денному і зміни до Конституції, і перетрубації в уряді міністр розвитку громад та територій Альона Бабак подала у відставку. Я попросила це слово для того, щоб сказати тим людям, яких я би назвала сьогодні злопихателями в будівельній сфері, які оплутали її як спрут, і, думаю, хотіли би дуже радіти на моїх кістках, після цього звільнення не вийде. Тому що те, що розпочато цим урядом, Міністерством розвитку громад, Офісом президента по боротьбі з корупцією в будівельній галузі, в сфері архітектурно-будівельного контролю, розпочата і немає зворотного шляху. Бабак заявила, що в будівельній галузі України панує корупція і різноманітні клани намагаються зберегти сфери свого впливу. Але нардепи вважають таке рішення нелогічним. Навіщо звільняти людину за боротьбу з корупцією? Чому пані Альона написала заяву? Ми не розуміємо цього. Вона тільки що сказала, що вона бореться з будівельною мафією. То виходить, це будівельна мафія примусила прем'єр-міністра Гончарука отримати заяву від пані Альони і винести це питання сюди, в сесійну залу? Бо як це виходить так? Людина бореться з мафією, а її прибирає прем'єр-міністр з уряду. То виходить прем'єр-міністр за мафію? Але, схоже, заява Бабак депутатів не вразила. Ви, по суті, з трибуни Верховної Ради заявили про злочин, який скоюється проти вас. Що вас цькують? Що у вас, ну, що ви боретесь з корупцією, що в цій сфері, якою ви керували, здійснюється шалена корупція, натомість вас не підтримує ця зала. Натомість прем'єр-міністр вносить подання про ваше звільнення і на ваше місце призначають іншу особу. А от в опозиції вважають, що у відставку має подати увесь уряд, адже попри всі обіцянки, Кабмін не вирішує соціальні питання. Натомість підвищили власні зарплати та премії. Всі речі, які пов'язані з втіленням життя рішень Конституційного суду по відновленню соціальних виплат чорнобильцям, інвалідам, ветеранам, всі вони залишились поза увагою парламенту, монобільшості, і вони уникають прийняття рішення по підтримці людей. А собі поставили зарплати
і відходять від прямих питань, навіщо ви зробили в період, коли люди потерпають, коли ви обдурили з тарифами, захмарні тарифи, відсутність підтримки, а собі поставили такі великі зарплати. Оце найбільший ляпас для цього уряду. Після кадрових питань нардепи взялися за зміни до Конституції. Президентська ініціатива – скоротити кількість мандатів до 300. От у нас парламент має відповідати кількості населення, специфіці демографії, як воно розподілено по території країни, який у нас буде новий там устрій з новелами згідно децентралізації. Ну, не можуть бути інститути, знаєте, такі скрузлі. Ну, вони мають теж змінюватися слідом за суспільством. Але інші фракції проти, кажуть, це дасть можливість тиску на обранців. Такий крок, він точно буде сприяти просто більшому, більшій можливості впливати на народних депутатів, але не з боку виборців, а з боку, власне кажучи, чи то очільника держави, чи то виконавчої влади, і цей баланс повністю взагалі зруйнується. Або якихось олігархічних кіл. Нардепів обурюють і загальні тенденції в парламенті. Пропозиції обмежити кількість поправок, виділити окремі дні для виступів і можливість достроково звільняти депутатів. І хоча поки що ці пропозиції лише на словах, обранці вважають, що нардепам намагаються просто зв'язати руки. Тут парламентарів хочуть, я перепрошую, закріпачити, але більшість ініціатив монобільшості зробить з депутатів просто таких статистів, які будуть сидіти, які будуть обмежені в подачі правок, які будуть обмежені в кількості тут в залі. І якщо зараз в ручному способі вирішується дуже багато питань, то якщо ще буде імперативний мандат, це прямий спосіб тиску. Але застереження колег не переконали депутатів із монобільшості. І 236 законотворців попередньо схвалили скорочення кількості депутатів. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». У справі вбивства Павла Шеремета знову судові засідання вирішують, чи продовжувати запобіжні заходи п'ятьом фігурантам. На цю хвилину Печерський райсуд Києва залишив під вартою Юлію Кузьменко та Владислава Грищенка, який обвинувачується також в іншій справі. Як усе було, бачила Ірина Баглай. Біля Печерського суду активісти, ветерани АТО, волонтери. Люди прийшли підтримати Юлію Кузьменко, Андрія Антоненка, Яну Дугарь та подружжя Грищенків. Судовим конвеєром сьогодні розглядали клопотання прокуратури подовжити їм запобіжні заходи. У самому суді не проштовхнутись. Юлії Кузьменко, лікарю-кардіологу та волонтерці, сторона обвинувачення просить подовжити строк арешту в СІЗО ще на 2 місяці. Досудове розслідування у кримінальному провадженні продовжено в належний спосіб заступником генерального прокурора до 4 місяців. В зв'язку з необхідністю проведення низки слідчих процесуальних дій. Від Дугар до Грищенків. Ланцюжок знайомств привів слідство до думки, що всі п'ятеро і є групою злочинців, пов'язаних із вбивством. Хоча вони і не були всі між собою знайомі у 2016-му, коли підірвали автівку з Шереметом. Вивчено оточення Юлії Кузьменко, встановлено, що вона підтримує тісні стосунки з Антоненком. Відповідно, слідством було проаналізовано відеозаписи з камер спостереження, де зафіксовані 2 особи, які закладали вибуховий пристрій автомобіль Павла Шеремета. І було зроблено припущення, що цими особами можуть бути Юлія Кузьменко. Зі свого боку, захист Юлії Кузьменко просить звернути увагу суду, що припущення – це і є фактично доказова база прокуратури. А основний доказ – експертизу ходи Кузьменко, що на переконання слідства доводить її винуватість, адвокат ставить під сумнів, посилаючись на відповіді Мін'юсту та низки дослідних інститутів. Листи відповіді від Донецького науково-дослідного інституту судових експертиз, Харківського інституту, а також Одеського інституту, які зазначають про те, що не існує криміналістичного аналізу ходи, не існує методології, не існує фахівців, і взагалі такі дослідження провести неможливо, тому що просто фактично не існує. Щодо відсутності в Україні таких методик щодо ідентифікації особи за ходою, я погоджуюся із захистом. З наведеними аргументами, дійсно, в Україні немає таких методик, відсутні такі методики, але такі методики розроблені
провідними експертами за кордоном, і вони застосовуються. Юлія Кузьменко – мати неповнолітнього хлопчика, дитячий лікар-кардіолог, у якої до середини лютого розписані близько 20 операцій. Запевняє, тікати з країни не збирається, готова здати закордонні паспорти. Тому захист просив змінити арешт на домашній нічний. Сама ж Юлія Кузьменко свою причетність до вбивства категорично заперечує. Я точно знаю, що я не вбивця. Я хороша мати, я хороший врач. Виїхати за границю, паспорта лежать дадим сразу, і знаєте, в отношенні виїзду за границю, то можу сказати точно, що в мене з цієї сторони погано не плодиш. Тому що в мене тут дом, ребенок, у мене тут робота. Собственно говоря, і я в цю страну, особливо в останні роки, слишком много чого вложила, слишком много своїх нервів віддала. Однак аргументи захисту суд залишає без задоволення. Кузьменко під вартою до 3 квітня. Ухвала може бути скажена без передання Київського апеляційного суду протягом 5 днів з неї оголошення. Адвокати ж сподіваються на перемогу в черговому апеляційному процесі. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, подробиці, телеканал Інтер. На Донбасі сьогодні 8 обстрілів. Противник активно бив із мінометів заборонених калібрів, а також протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та стрілецької зброї. На позиціях поблизу окупованого Донецька працював Ігор Левинок. Розстрілюють временами, ну, типу, все робиться вскритою, в основному зараз працюють снайпера. Околиця Авдіївки – сумнозвісна промка. Стрілянина тут уже буденність. Окупанти ведуть турбуючий вогонь з піхотної зброї. Гранатомети, міни, великокаліберні рушниці. Цей арсенал бойовики застосовують майже цілодобово. Нерідко постріляти в українських солдатів виповзають снайпери. Окопна війна, і супротивник поволі просувається вперед. Такі моменти, коли не дозволяють навіть дати відповідь на те, що ти працюєш, тобто бачиш, коли працюють, і вони просто викапують дополнительні лінії оборони і все. Тим самим сіряк, той, який між нами, вони підкапуються все ближче і ближче до нас. До того ж, нерідко з ворожого боку солдати чують гуркіт важкої військової техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Активізувалася артилерія їхня. 82-й, 120-й прилітають дуже часто. Снайпера працюють практично постійно. Якщо раніше було потише, останні кілька місяців активно вони себе ведуть. Сьогодні з утра було, десь около 6-ї, почало 7-ї. А що було? Артилерія в районі 1-го батальйону. Це що? Це крупнокалібрний пулемет. Ворожі позиції немов на долоні. Хлопці розповідають, на тому боці зростає активність снайперів. Б'ють великим калібром. Така робота потребує неабиякої підготовки. Часто ворог провокує наших бійців на відкриття вогню. І тут бойовики застосовують ганебні методи. Висовуються, копають. Ну, ми докладуємо. Отрабатывать не разрешают, так как это может быть наш пленный. То есть они их переодевают и заставляют копать. Так, щоб ми бачили. Сергій родом з Луганська. 5-й рік захищає Україну від навали чужинців. А до того майже 20 років працював шахтарем. Обідно стало, пішов захищати свою родину. Сім'ю перевіз, да, здесь, на цій стороні. Тепер за плечима в Сергія досвід запеклих боїв. Чоловік каже, побаченого та пережитого на фронті вистачить для книги. Том вийде чималенький. От тільки кінцівку своїх мемуарів солдат хоче написати в рідному Луганську. Адже певен, там вже зачекалися на Україну. Туди? Обов'язково. Обов'язково. І український флаг повішений над своїм домом. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Шахтарі бунтують у більшості регіонів. Вимагають, щоб держава повернула мільйонні борги із зарплати. Про це під час вечірнього засідання Верховної Ради повідомив співголова фракції «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За його словами, влада не може проігнорувати чергову хвилю страйків. Інакше країна втратить одну із найбільш потужних галузей. Така ситуація в усіх областях. Припинення будівництва шахти в Нововолинську. А це відповідним чином знищує перспективу розвитку цього регіону і знищує робочі місця там. Є заборгованості в Львівській області, в Донецькій, в Луганській. По всій країні от така ганебна ситуація, коли людям не платять зарплату. Йде цілеспромоване знищення вугільної галузі. І сьогоднішній безпорадний уряд веде нас до того, щоб збільшили закупівлі вугілля
Польщі, Росії, Сполучених Штатів Америки і не створювалися робочі місця для шахтарів в країні. І ми будемо боротись до цього. Ми вже вимагаємо відставки уряду. Спеціальна група із розробки нового трудового кодексу запрацювала на базі парламентського комітету соцполітики. До неї увійшли представники усіх політичних сил, представлених у Раді. Однак дехто із членів комітету не впевнений, що новостворена комісія досягне мети, а саме не зробить трудовий кодекс більш орієнтованим на захист прав найманих працівників. Що зараз відбувається? В стінах парламенту зареєстровано 3 законопроекти. Закон о труде, зарегистрированный правительством Гончаруком вместе с Миловановым подготовленный. Кодекс о труде, подготовленный командой оппозиционной платформы «За жизнь» вместе с профсоюзами. И третий законопроект, подготовленный политической силой «Батьковщина». И мы настаивали на том, чтобы на сегодняшний день отозвать все 3 документа, собраться вместе с профсоюзами, вместе с работодателями. Но они пытаются сейчас, собрав общественность, легитимизировать якобы процесс обсуждения. Жителі Одеси так і не дочекалися перерахунку платежів за опалення за грудень. На дворі лютий, а місцеві посадовці ніяк не домовляться, якою буде компенсація та чи буде вона взагалі. Подробиці далі. Напередодні Нового року уряд постановив платежі за опалення у грудні перерахувати, оскільки подешевшав газ, вартість якого закладена у тарифі. Таким чином, на рахунки громадян теплопостачальники мають повернути кому 100, кому 200 гривень, залежно від ціни на місцях. Для жительки Одеси Людмили Рибак така компенсація важлива. Після виплати комуналки від пенсії залишається лише 400 гривень. Може чоловік прожити на 400 гривень? Тоже хочу молока попить, хочу хлебушка вкусного скушать, уже не говоря о чем-то другом. 150-100 гривен, это тоже, все-таки 100 гривен, уже что-то можно на 100 гривен купить. Втім, компенсація жінці поки що не світить. На відміну від інших українських міст, в Одесі перерахунок не зробили. Кілька разів профільна комісія міськради збиралася з цього приводу, але марно. В Одеській облраді здивовані таким підходом до вирішення важливого соціального питання. К сожалению, при действующей власти в стране происходит фактическая анархия, власть замыкается на местах, никто не звітує вовремя. Ну, ви знаєте, коли нет определенного контроля, коли ніхто не спрашивает, конечно, появляется определенный люфт для определенных недобросовестных чиновников, которые могут не исполнить постановление Кабинета министров и не сделать скидку для людей, а для людей это ежедневные большие расходы. Ведь сегодня выплаты по ЖКХ это у людей более 40% их среднего месячного заработка. Комунальники виправдовуються. Мовляв, підприємство теплопостачання міста Одеса і так працює в збиток. І попереджають, якщо буде перерахунок, проситимуть з міського бюджету дотацію понад 26 мільйонів гривень. В облраді знову здивовані. В такому разі це буде просто обдурювання людей. То есть, у нас цена на газ падает, у нас автоматически на эту же сумму должна упасть себестоимость гигакалорий. А руководитель коммунального предприятия говорит, ай, нет, ребята, газ дешевле, а цена будет такая же. Хотите скидку, дайте мне 30 миллионов из городского бюджета. Ну что же это получается, ребята? А где же разница, возникает вопрос. Где разница? А эти 30 миллионов возьмут опять же у нас с вами. Что такое 30 миллионов из городского бюджета? Это непостроенные школы, непостроенные детские садики, неотремонтированные дороги. То есть у нас опять игра в одни ворота, понимаете? Що ж до Одеської міськради, то там наразі з'ясовують, чи потрібно взагалі робити такий перерахунок. Мы сейчас вот этот момент юридически отрабатываем. В принципе, коммунальное предприятие может это сделать самостоятельно, но если им необходимо будет решение сессионного зала и поручение для перерасчета, мы вынесем это решение в сессионный зал Одесского городского совета. За останньою інформацією, питання перерахунку тарифу міськрада, можливо, розгляне на найближчій сесії. Вона має відбутися у четвер. Богдан Журавель, Леонід Аборін. Подробиці телеканал «Інтер», Одеса. Із маршрутки в лікарню. Пенсіонерка звинувачує запорізького перевізника. Мовляв, завдав їй тяжких травм. Водій усе заперечує. Подробиці інциденту розкаже Сергій Бордюжа. Лідія Калаянова в лікарні вже третій тиждень. У жінки тяжкі травми, кажуть медики. Больной був діагностований чрезвітильний перелом лівої бідряної кості зі зміщенням фрагментів. Тяжелоскольчатий перелом, який довольно має
много последствий нехороших для пацієнта, якщо вовремя не діагностувати, не лічити. Усе це – наслідки поїздки в міському транспорті, стверджує пенсіонерка. Інвалід з дитинства, у той день вона саме поверталася з базару. Та щойно вийшла з автобуса – впала. Винен у цьому водій, переконує жінка. Я хотіла відійти від маршрутки, а він різко закрив двір і як будто би прихлопнув мені шубу. І от це почав сильне движення і проїхав, ну, як будто би от по цьому самому. Ну, по мені, по спині, як будто би маршрутка проїхала з різкістю. Автобус, який начебто збив жінку, ми знайшли на кінцевій зупинці. Однак у водія, який у день інциденту був за кермом, вихідний, каже його напарник. І додає, колега невинний. Є чимало свідків пригоди. Вона вийшла, облокотилась об автобус і впала. Ну, при этом он даже не трогался, двери еще открытые были. Они вышли с пассажиром, подняли ее, посадили на остановку, спросили еще скорую вызывать. Она говорит, не надо, я позвоню своим родным. И все. Одразу після інциденту керівництво автопарку запропонувало пенсіонерці компенсацію. Та, кажуть, категорично відмовилась. Я вважаю, що такі пасажири повинні мати супроводжуючого. Потому что сами они могут упасть в любом месте. Это движение с костылем. Рідні потерпілої вже звернулися до адвоката. Да, я хочу добиться от человека, ну, хотя бы минимальных извинений и компенсация однозначно, потому что расходы, затраты, переезды. Я уже вторую неделю не работаю, пришлось оставить свою работу, заниматься матерью, потому что больше некому. Розбиратись у ситуації буде поліція. Уже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Якщо провину водія доведуть, йому може загрожувати обмеження волі до 3 років. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. У Дніпрі підірвали автомобіль бізнесмена. Сталося це в одному із дворів по вулиці Пушкіна близько 11-ї дня. Власник автівки дивом не постраждав. У машині лопнули колеса і спрацювали подушки безпеки. Правоохоронці неподалік знайшли чеку від гранати. У поліції справу кваліфікують як замах на вбивство. Сьогодні Всесвітній день боротьби з раком. Ізраїль давно демонструє успіхи у цьому питанні. У цій країні хворі на рак одужують найчастіше. У чому секрет, розбирався Антон Готліб. Рак, як і раніше, одна з основних причин смертності у світі. Відомо близько 200 видів цього захворювання. Щороку виявляють понад 14 мільйонів нових випадків. 8 мільйонів хворих помирають. Серед найпоширеніших – рак легенів, грудей, кишечника і простати. У тому ж Ізраїлі онкологія – головна причина смертності. За минулий рік 11 тисяч людей померли. Це більше, ніж від інших захворювань разом узятих. Але є й очевидні успіхи. Наприклад, з'явились нові препарати. Тепер у деяких випадках можна уникнути хіміотерапії. Ми беремо клітини пацієнта і діємо на них методами генної інженерії. Це робить їх неймовірно агресивними щодо ракових клітин. Такі лімфоцити починають буквально пожирати пухлину, і таким чином організм пацієнта сам бореться з хворобою. Цю дівчину готують до опромінення. Раніше у нього були сильні побічні ефекти. Радіація руйнувала не тільки пухлину, а й здорові тканини навколо. Тепер точність буквально ювелірна, квадратні міліметри. Але основа системи – не лікування, а рання діагностика. Рак на початковій стадії лікувати набагато простіше і дешевше. Зараз ми можемо виявляти навіть ймовірність розвитку раку. Наприклад, знаходимо у людини атипові клітини, які ще не сформувалися у пухлину. Якщо пацієнт виконуватиме наші рекомендації вести здоровий образ життя, він навіть може уникнути хвороби. Деякі види раку в Ізраїлі лікують уже навіть без госпіталізації. Наприклад, ранні стадії пухлин молочної залози з'явилися засоби для лікування меланоми. Ще 3-4 роки тому цей діагноз був смертним вироком. Людині ставлять крапельниці або призначають пігулки без відриву від роботи. Цього року уряд збільшив фінансування онкологічної галузі. Йдеться і про розробку нових ліків, зокрема вакцини. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.
Рак не вирок, утім, для українців вироком стає вартість його лікування. Екс-прем'єр Володимир Гройсман нагадав про програму страхування від онкозахворювань, яка була розроблена попереднім складом уряду. Утілити її у життя планували у 2020 році. За словами попереднього голови Кабміну, реалізація цієї програми може врятувати життя сотень тисяч людей. І якщо урядові програми лише у планах, то благодійники допомагають онкохворим вже зараз. Зокрема, щомісяця у столиці кожен охочий може поділитися своїм волоссям. Що потрібно знати, аби підтримати хворих дітей, розкаже Марічка Мельник. Деніс прийшла підстригти своє волосся, яке відрощувала не один рік. Дівчина хвилюється, адже не знає, чи пасуватиме нова зачіска. Взяти участь в акції вирішила після смерті своєї колеги, яка хворіла на рак легенів. Ця новина мене поразила, і на наступний день я записалась на цю акцію, щоб прийти і пожертвувати свої довгі волосся для тих, кому потрібні парики, для онкобольних. Непокоїться і наступна благодійниця. Кароліна дізналася про донорську акцію від своєї мами. Така ідея їй одразу сподобалась. Від неї в мене вже пішло натхнення, щоб віддати хлопця. Щоб інші діти могли нормально жити. Створення перуки – дорога справа. На її виготовлення потрібне волосся 4 людей. Тому поділитися ним може кожен охочий. Та все ж є деякі нюанси. Волосся може бути фарбоване, може бути і сивина, тільки не приймається волосся, яке раніше підходило хімічній обробці, тобто завивка або вирівнювання. Ось, і не приймається волосся, яке обрізане більше 5 років. Поруч облаштували пункт здачі крові. Людей значно більше. Станіслав тут не вперше. Каже, донорство не лише допомога, а й користь для власного здоров'я. У нас з компанією такий флешмоб, і ми вже второй раз йдемо здавати в кров. Всі місті команди. Взагалі не боляче. Рекомендую. Донором крові може стати кожен, у кого вага тіла від 50 кілограмів. Крім цього, людина не повинна мати інфекційні захворювання та складні оперативні втручання. В Києві, де й в усій країні є дефіцит крові, тому ми не збираємо не збираємо на конкретну ситуацію, на конкретну людину, ми збираємо саме на банк крові і там вже розподіляється за потребою. На участь в акції зголосилися понад 150 донорів. Наступна відбудеться вже у березні. Такий захід влаштовують у перший вівторок кожного місяця. Ірина Розова, Марічка Мельник, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал Інтер. У Закарпатському обласному кардіодиспансері вперше в Україні провели кріоабляцію – лікування серцевої аритмії за допомогою холоду. Як відбулася перша операція, про це далі. В коридорі Закарпатського кардіодиспансеру помітно нервує Володимир Росоха. Його дружину щойно забрали в операційну. Жінка – перша в Україні, кому зроблять в державному закладі операцію з кріоабляції. Завивався ритм, і ми жили під постійним страхом інфаркта або інсульта. Слава Богу, що все добре, що і в мене не почався інфаркт або ще щось. Я надію, що буде все добре. Кріоабляція – сучасний метод лікування серцевої аритмії за допомогою холоду. Небезпечні процеси в серцевому м'язі нівелюють рідким азотом. Аби створити бар'єр для розповсюдження аритмії, лікарі роблять доступ у ліве передсердя. При цьому пацієнтка у свідомості. Пані, як ви себе почуваєте? Так. Так, як після. Добре, відпочивайте, зараз кінчимо. У вену жінки через стегно ввели спеціальний провідник. Через нього і азот. За процесом медики спостерігають через монітор. Із цих вен на серце потрапляють електричні імпульси, які заводять аритмію. Нам треба ізолювати серце від цієї патологічної активності. Зараз почнеться процес заморожування ділянки для ізоляції судини від серця. Операція тривала годину. Техніку виконання демонстрував лікар з Угорщини. Він виконує 400 таких операцій на рік. Це один з найпоширеніших методів лікування аритмії в Європі. Безпечний та ефективний. Я виконую ці маніпуляції вже 12 років. Сьогодні операція відбулася ефективно, успішно. Аритмія не повернулася. Кардіолог-аритмолог з Інституту Амосова Мирослав Петканич проводив операцію спільно з закарпатськими лікарями. Розповідає, збої ритму в серці можуть стати причиною серцевої недостатності і навіть спричинити раптову зупинку серця. Наразі частота даної патології
фібриляції перицердь в популяції в цілому прогресивно зростає. У 2050 році кожен четверта людина на землі у віці за 40 років буде мати дану проблему. Вдасться значно знижити ускладнення, які пов'язані з закономірним перебігом фібриляції перицердь. На Закарпатті така операція стала можливою завдяки гранту. Його надав регіону Світовий банк. Це 7,5 мільйонів доларів. Протягом кількох днів планують провести близько 10 операцій. Далі продовжать вдосконалювати навички складної маніпуляції. Сергій Ружицький, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Корупційний скандал у Білорусі. Заарештовано директорів одразу 4 цукрових заводів. Окрім цього, під варту взяли керівника білоруської цукрової компанії, яка має контролювати ці підприємства. За словами президента Білорусі Лукашенка, продукцію заводів продавала московській фірмі-прокладці за заниженими цінами, а та вже нібито постачала товар за ринковою вартістю. Різницю директори забирали собі. У Китаї від коронавірусу померли вже 425 людей. Загальна кількість хворих – понад 20 тисяч. Водночас більш як 600 пацієнтів одужали, їх виписали із лікарень. А КНР закликає інші держави не нагнітати паніку. Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що оголошувати пандемію ще зарано. Про наслідки появи нового вірусу розкаже Тетяна Логунова. В отелі баварського міста Фюссена на додачу до традиційного прибирання усі номери тепер ще й дезінфікують. Це превентивні заходи безпеки. Я взагалі думаю, що для готелів, де завжди багато людей, ця процедура має стати стандартною. Багато номерів у готелі вільні. Взимку він традиційно приймав групи туристів з Китаю, які цьогоріч скасували свої бронювання. Неохоче їдуть до Баварії гості з інших країн світу. Адже саме у цій землі Німеччини наразі найбільша у Європі кількість хворих на новий коронавірус. За останню добу кількість інфікованих в Німеччині зросла. Наразі хворіють вже 12 людей. Переважна більшість випадків зараження зафіксована саме у Баварії. Це співробітники однієї з місцевих компаній, які підхопили вірус на тренінгу за участі колеги з Китаю. Епідемія коронавірусу вдарила і по туристичній галузі Таїланду. У країні в цю пору традиційно відпочивали туристи з Китаю. Покупців удвічі менше. Раніше у нас було дуже багато гостей з Китаю. Зараз я можу перерахувати їх на пальцях. Без роботи сидить і гід Амі Хемтанон, який возить відпочивальників на морські прогулянки. Учора ми відправили на екскурсію лише 4 човни. Такого на моїй пам'яті ще не було. Після того, як Китай закрив на карантин цілі міста і заборонив туристичним групам подорожі за кордон, ми залишилися без клієнтів. Через туриста з Китаю карантин оголосили на круїзному лайнері, який наразі пришвартований в одному з портів Японії. У чоловіка, який кілька днів тому зійшов на берег і повернувся додому, діагностували коронавірус. Зараз японські медики перевіряють усіх пасажирів і членів екіпажу корабля. Нам повідомили, що в пасажира, який провів на нашому лайнері 5 днів і зійшов на берег, 1 лютого діагностували коронавірус. Перебуваючи на борту, цей чоловік не скаржився на погане самопочуття. На тепер китайські ЗМІ повідомляють, керівництво країни визнало помилки у боротьбі з поширенням вірусу. За даними журналістів, сталося це за зачиненими дверима на засіданні Політбюро Компартії КНР. Головним прорахунком учасники зустрічі начебто назвали недостатньо ефективну систему реагування на надзвичайні ситуації. Публічно ж представники офіційного Пекіна закликають інші держави не нагнітати паніку. Деякі країни ввели обмеження на подорожі і торгівлю, заборонять в'їзд іноземцям, які протягом 2 останніх тижнів відвідували Китай, а також людям з паспортами, виданими у китайській провінції Хубей, відмовляють у візах і скасовують польоти. Це суперечить рекомендаціям ВООЗ. У Всесвітній організації охорони здоров'я сьогодні заявили, поки що зарано оголошувати пандемію коронавірусу. І назвали останні цифри – 20,5 тисяч людей інфіковані, 427 осіб померли, 720 хворих одужали. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Хто проти Трампа? Увага всієї Америки прикута зараз до провінційного штату Айова, де першими у всій країні провели так звані кокуси. Що це таке і чому в демократів усе пішло не так? Дмитро Анопченко про те, хто має найбільше шансів позмагатися із Трампом за крісло у Білому домі. У спортзалах і їдальнях шкіл, читальних залах бібліотек, церквах, муніципальних будинках і навіть у великих магазинах і пожежних частинах збиралися напередодні ввечері жителі Айови, штату на середньому заході, який часто називають серцем Америки. Словом, кокус. Тут називають зустрічі активістів, де обирають делегатів на партійні з'їзди. Саме з'їзд цього літа визначить, хто з кандидатів у президенти, один єдиний від кожної партії, змагатиметься за крісло глави держави. Тож усі борються, щоб отримати побільше своїх делегатів. Це такий безлад щоразу. А нині все ще більш сумбурно. Але працює ж. Явка людей більша, ніж зазвичай, бо всі хочуть Трампа випхати. Тож демократи опинилися в одному човні. Для прихильників республіканців інтриги взагалі не було. Окрім Дональда Трампа, вони кандидата взагалі не бачать. І результати після підрахунку голосів мало кого здивували. Чинного президента підтримали понад 97% однопартійців. Інша річ – демократи. У них і кандидатів багато, і з підрахунком голосів не склалося. Вийшло так, що навіть самі кандидати в президенти не знають, хто переміг в Айові. Як кандидат, я б хотів знати, що сталося, і Америка хотіла б це знати. А стався скандал. Мобільний додаток, який цього року спеціально розробили для оперативного підрахунку голосів, дав збій. А рахувати за паперовим протоколом вручну навіть не планували, сподіваючись на сучасні технології, тому і виявилися не готовими. З'явилася навіть версія про втручання російських хакерів, але її відкинули, визнавши це в них самих технічні неполадки. І Дональду Трампу це дало привід для кепкування із суперників. У демократів кокус – повна катастрофа. Нічого не працює. Це схоже на те, як вони країною керували. Тож, поки що всі послуговуються лише даними екзитполів. Газета «Нью-Йорк Таймс» прогнозує, що в трійці лідерів буде стара гвардія, сенатори Берні Сандерс – перше місце і 33% голосів, і Елізабет Ворен – 15% і третє місце, і нова кров. Мер невеликого провінційного містечка та ще й неприхований гей Піт Бутеджадж – ймовірне друге місце і 21% голосів в Айові. Його прорив – це відлуння світового тренду. Відповідь тих виборців, кому набридлі старі політики і необхідні свіжі обличчя. А ось для Джо Байдена, якого преса давно охрестила найвірогіднішим суперником Трампа, а за нього в Айові лише кожен десятий – це, звичайно, великий удар по самолюбству. Але не варто забувати – перегони тільки починаються. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Бюджетні війни у Брюсселі. Євросоюз не може дійти згоди щодо бюджету блоку після Брекзиту. Великобританія була другою за розмірами економікою ЄС та головним платником внесків до скарбниці. Які видатки Брюссель збирається урізати, розкаже Олена Абрамович. Президент Ради ЄС Шарль Мішель цього тижня працює у турборежимі. У нього запланована рекордна кількість двосторонніх зустрічей з лідерами ЄС – 16. І з кожним окремо має обговорити питання щодо нового постбрекзитного європейського бюджету. Розпочав із угорського прем'єра Віктора Орбана. Орбан до переговорів підготувався. У вихідні він зустрівся з лідерами інших 14 країн ЄС, які домовилися не допустити скорочення видатків на розвиток бідніших регіонів блоку. Участь у цій угоді взяли країни, що мають найбільшу вигоду від фондів розвитку ЄС. Переважно східноєвропейські, прибалтійські та балканські. На думку Орбана, видатки для цих держав навпаки потрібно збільшити. Представлений сьогодні проєкт не змінює погану практику попередніх 7 років, адже частка бідніших країн у фондах Брюсселя становить 5%, попри те, що 20% населення цих держав – громадяни ЄС. Попри таку математику від угорського прем'єра, незмінним залишається факт, що ці країни все одно більше отримують від ЄС, аніж сплачують до скарбниці. Видатки на розвиток цих регіонів становлять третину європейського бюджету. Єврокомісія пропонує скоротити їх на 10% та інвестувати насамперед у високі технології. Мета – змінити джерела виробництва, щоб покращити технології, замінити застаріле на новітнє. І таким чином країни-члени можуть вільно визначати правильну пропорцію між фондами регіонального та соціального розвитку.
Оскільки Велика Британія була одним із найбільших донорів бюджету ЄС, скорочуватимуть витрати й в інших сферах. Субсидії для фермерів не допоможуть ЄС наздогнати у розвитку США та Китай, наполягають у Єврокомісії. До того ж, перед Брюсселем стоїть ще одне амбітне завдання – скоротити викиди вуглецю в атмосферу. Є ідеї, наприклад, щодо авіаційного сектору. Можна запровадити додатковий збір до вартості квитка, зокрема для перельоту на короткі дистанції, щоб мотивувати людей віддавати перевагу не літакам, а потягам. Європі необхідно 260 мільярдів євро інвестицій на рік, щоб виконати цілі Паризької кліматичної угоди, підрахували у Брюсселі. Аби сформувати збалансований та реальний бюджет, поступитися доведеться всім. Позачерговий саміт для ухвалення документа Шарль Мішель скликає 20 лютого. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Заборона на бензинові, дизельні та гібридні автомобілі. Великобританія готова запровадити їх раніше, ніж планувала вже до 2035 року. Таким чином хочуть значно скоротити шкідливі викиди. Із подробицями Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Вже за 15 років у Великій Британії відмовляться від бензинових, дизельних та навіть гібридних машин. Щоправда, йдеться не про повну заборону автівок, лише про продаж нових автомобілів. Але й це має значно зменшити шкідливі викиди в атмосферу. Ми повинні вирішити проблему наших викидів СО2, тому Велика Британія закликає усі країни поставити перед собою реальну мету, щоб якнайшвидше досягти нульових викидів. Самі ми обіцяємо знизити рівень автомобільного забруднення повітря до нуля уже до 2050 року. Згідно з планом уряду, вже з 2035-го британці зможуть купувати лише автівки з електричним чи водневим двигуном, а з 2050-го повністю перейдуть на електромобілі. У самому Лондоні такий вид транспорту поступово наздоганяє застарілих попередників. Серед електричних автівок навіть знамениті кеби і легендарні даблдекери. Нові плани уряду дуже реалістичні. Все більше і більше людей захоплюються ідеєю електричних автівок. Так, вони все ще досить дорогі, але ціна швидко компенсується за рахунок дешевої експлуатації. Порівняно із бензином чи дизелем, заправляти електричне авто учетверо дешевше. Лондон вже давно заохочує автомобілістів переходити на зелений транспорт. Власники електричних автівок не платять за в'їзд до центру столиці та отримують знижки на паркування. Утім, головним мінусом досі залишається недостатня кількість станцій для зарядки двигуна, а ще доволі тривалий час для повного зарядження. Ми бачимо, що технології покращуються, з'являються станції швидкої зарядки електричних машин. Але ми прагнемо мати досконалішу інфраструктуру. Ми хочемо впевнитися у тому, що міста готові, що на їхніх дорогах будуть сотні тисяч електричних автівок. Із британських переваг ледь не половина електричних заправок тут взагалі безкоштовні. В уряді обіцяють бути готовими до відмови від бензину та дизелю. Насамперед виділяють додаткові гроші на встановлення нових пунктів зарядки, як отось цей. Загалом близько 80 країн теж планують заборонити автівки із двигунами внутрішнього згоряння. Але серед них немає найбільших забруднювачів повітря – Китаю та США. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Як німецький художник обдурив Google Maps, що робить Кіану Рівс на сторінках українського підручника з історії, та де ви вже зараз можете зустріти бармена-робота? Про це не тільки у нашому огляді. Гірськолижний курорт Пейо першим в Італії відмовився від пластику. Там заборонили використовувати одноразовий посуд, тарілки, ложки, соломинки та пакетики для кетчупу. Квитки також замінили на паперові. Адміністрація впевнена, навіть таке обмеження – суттєвий крок у подоланні забруднення. Адже щороку на альпійському курорті відпочивають близько 150 тисяч туристів і залишають після себе тонни пластикового непотребу. Кіану Рівс вписав себе в історію у буквальному сенсі цього слова. Голівудський актор потрапив в український підручник з історії для 10 класу. На його сторінках з'явилася фотожаба. Рівза прифотошопили до знімка 1932 року «Обід на хмарочосі». На світлині Кіану обідає разом з робітниками, які сидять на балці під час будівництва на Рокфеллер Плаза 30. Вочевидь, при верстанні книжки помилку просто не помітили та пустили на друк.
Народився між Калькуттою та Бангкоком. Український лікар Олена Феченко прийняла пологи на борту літака Qatar Airways. Мати, громадянка Таїланду, приховала від працівників аеропорту та членів екіпажу, що з дня на день має народити. Каже, не очікувала, що це станеться саме сьогодні. З огляду на екстрену ситуацію, літак здійснив непередбачену посадку в індійській Калькутті. Проте немовля, хлопчик, народився у повітрі на висоті 8 тисяч метрів над землею. Німецький художник зміг обдурити Google Maps за допомогою 99 смартфонів. Він змусив програму думати, що на безлюдній вулиці виник затор. Телефони він склав у візок та проїхався з ним вулицею. На усіх смартфонах увімкнув додаток Google Maps в режимі навігатора. Як наслідок, алгоритми програми сприйняли їх за велику кількість автомобілів, що рухаються з малою швидкістю, і зафарбували вулицю червоним кольором. Своїм експериментом митець прагнув показати, який великий вплив віртуальні інструменти мають на реальний світ. За барною стойкою одного з ресторанів Токіо облаштувався робот. Апарат змішує коктейлі за одну хвилину і наливає пиво за 40 секунд. Штучний інтелект і 4 вмонтовані камери дозволяють йому зчитувати вирази облич клієнтів і розпізнавати їхні побажання. Протягом наступних 2 місяців робота тестуватимуть. Після цього адміністрація закладу вирішить, чи доцільний він. Коштує механічний працівник 83 тисячі доларів. Це зарплата живого бармена за 3 роки. У Парижі виставили на аукціон Мону Лізу. Та не оригінал, а панно зроблено з панелей кубика Рубика. Робота французького стріт-арт-художника Іван Дера містить 330 блоків відомої головоломки. Щоправда, славнозвісна усмішка Джоконди не така рівна, як на полотні Да Вінчі. І кольори значно яскравіші. Але культове обличчя цілком опізнаване. За цей лот організатори сподіваються вторгувати щонайменше 150 тисяч євро. Це всі новини на сьогодні. Затишного вечора. Побачимось завтра.